макаронні вироби, цукор, консерви, дитяче харчування, а також засоби гігієни, ковдри та теплі речі. Гуманітарний вантаж із товарами першої необхідності відправили від Закарпаття жителям Тягинської громади. Перше їду зараз, під час війни їду перше. Ні, а що це бояти? Туди далі не пустять, там де пече. Все залежить від погодних умов зараз. Як буде 1.17, до 21 буде. Гуманітарну допомогу на запит очільниці Тягинської громади вдалося зібрати завдяки підтримці міжнародних партнерів. Спільно з військовою адміністрацією, вони нам допомогли з транспортом, ми відправили Тягинську громаду камйон продуктів, який ви бачили, завантажений. Разом з нею поїхали депутати Закарпатської обласної ради Кіш і Андрій Шикета. І це від обласної ради підтримка Тягинській громаді в рамках загальної взаємодії між адміністраціями. Ми ж теж складаємо свою частинку цієї роботи. Закарпаття і надалі буде надавати допомогу підшефній громаді Херсонщини.